Розділ сьомий, мудрість Толомієса. Поки одні співали, інші дуже голосно розмовляли. В кімнаті стояв шум. Взяв слово Толомієс. Не будьмо говорити ні на вмання, ні занадто швидко, сказав він. Будьмо обмірковувати свої слова, якщо хочемо вразити. Забагато імпровізації спорожнює і тупить розум. На пиві, коли воно тече, не збирається піна. Не поспішайте, панове. З'єднаймо нашу бесіду з величністю. Будьмо їсти поважно, бенкетуймо поволі, не поспішаймо. Подивіться на весну коли весна поспішає, вона неодмінно печеться, тобто повернуться морози. Надлишок старанності губить персикові та абрикосові дерева. Надлишок старанності вбиває принадність і веселощі дорогого обіду. Не старайтесь занадто, панове. Грамо де Лареньєр. Додержується однієї сталий раном думки. Приглушений протест почувся серед його слухачів. Дай нам спокій, Толом'єсе!» – попросив Блашвель. «Геть, тирана!» – скрикнув Фамель. Бомбарда, бомбанс і бомбош. вигукнув лістольє. На те й неділя. додав Фамель. Ми тверезі, сказав лістольє. Ти ж подивись, який я спокійний, Толомієсе, промовив Блашвель. Ти тримаєшся, як Маркіз Монкальм, відповів Толомієс. Ця не дуже дотепна гра словами справила враження кинутої в болото каманюки. Маркіз Монкальм був славетний тоді рояліст. Всі замовкли. Друзі. вів далі Толомієс, тоном людини, що повернула собі владу. Заспокойтеся, не треба приймати з таким остовпінням цей упалий з неба каламбур. Все, що потрапляє до нас таким способом, не завжди гідне захоплення та пошани. Каламбур це послід гострого розуму. Дотеп падає кудись, а розум, народивши дурницю, злітає в блакить. Біла пляма, що розплющується об скелю, не заважає кондорові ширяти в небі. Але я далекий від того, щоб поплюжити каламбур. Все, що є найбільш величного і найбільш прекрасного в людства, а може, і поза людством, не гребувало каламбурами. Ісус Христос сказав каламбур на святого Петра Мойсей на Ісака, Есхіл на Полініка, Клеопатра на Октавія. І зауважте собі, що каламбур Клеопатри був до битви коло акціума. І що без того каламбуру ніхто не пам'ятав би про місто Торіну, грецьке ім'я, яке означає ополонник. Відзначивши це, я повертаюсь до моєї промови повторюю вам, браття мої, не будьте запопадливі, не старайтеся занадто, не переборщуйте ні в веселощах, ні в розвагах, ні в каламбурах. Слухайте мене я розважливий, як Амфірай, і лисий, як Цезар. Межі потрібні й у ребусах. Ест модус ребус, тобто є міра в речах. Межі потрібні навіть під час обіду. Ви, медам, любите яблучні оладки. Не зловживайте ними. І, ївши оладки, треба мати здоровий розум і почуття міри. Ненажерливість карає ненажеру. Гуля Gula пунітґулакс. Нетравленню Бог доручив давати науку шлункам. І запам'ятайте собі, кожна з наших пристрастей, навіть кохання, має шлунок, який не слід переповнювати. В усякій справі треба вчасно написати слово фініс кінець, треба стриматися, коли це стає необхідним, замкнути на засув свій апетит, посадити в холодну свою фантазію і відвести себе самого на гауптвахту. Майте трохи довір'я до мене. З того, що я, як свідчать мої екзамени, розуміюся дещо на праві, з того, що я знаю різницю між питанням обговорюваним і питанням знятим, з того, що я латинською мовою захищав дисертацію на тему про способи катування в Римі за часів, коли мунацій деменс був квестором у справах от вбивства, з того, що я, здається, незабаром буду доктором, зовсім не випливає, що я неодмінно не дурень. Раджу вам поміркованість у ваших бажаннях. Промовляю я добре. Це така ж істина, як те, що мене звуть Феліксом Толомієсом. Щасливий той, хто слушного часу приймає героїчну ухвалу і зрікається влади, як сула або Оріген. Фаворіта слухала його дуже уважно. Фелікс, повторила вона, яке гарне ім'я! Воно мені подобається це латинське слово, і означає воно щасливий. Квіріти, джентльмени, кваєро друзі. продовжував Толомієс. Хочете ви ніколи не відплачувати любовного шалу, обходитися без шлюбного ложа і глузувати з кохання? Нема нічого простішого. Ось вам рецепт лимонад, надмірна фізична праця, робота з примусу. Знесилюйтесь. Тягайте брили, не спіть, пильнуйте, напихайтеся різними азотистими напоями та настоянками з латаття, пийте емульсію маку та волоської верби, присмачуйте все це суворою дієтою, помирайте з голоду, додавайте сюди ще холодні ванни, ояси з трави, вішайте на себе свинцеві пластинки, обмивайтесь сатурновою рідиною і робіть припарки з води з оцтом. Щодо мене, то я волію мати жінку, сказав лістоліє. Жінку. повторив Толомієс. Стережіться її. Горе тому, хто звіряється на мінливе серце жінки. Жінка зрадлива й в'юнка. Вона ненавидить Змія з професіональних заздрощів. Змій це її конкурент. Толомієс ти п'яний. закричав Блашвель. Нічого подібного. Відповів Толомієс. Тоді веселись, порадив Блашвель. З цим я згоден, відповів Толомієс. Потім він наповнив свою склянку і підвівся з свого стільця. Слава вину, проголосив він. Нук те бахте канам. Тепер я тебе бахусе славлю. Вибачте, мадмуазель це іспанська мова. А ось вам і доказ, сеньорас. Який народ, така і бочка. У кастільський Ароб у 16 літрів, в Аліканський Кантаро 12. у Канарійський Алмут 25, у Болеарський квартін 26, в чобіт царя Петра 30. Хай живе цар, що був великий, і його чобіт, який був ще більший. Медам, Дружна порада! Помиляйтесь з вашими сусідами. Коли воно вам до серця? Коханню властиво помилятися. Кохання створене не для того, щоб повзати та дичавіти, як англійська служниця, що від натирання підлог має мозолі на колінах. Воно створено не для цього, воно помиляється весело, миле кохання. Медам, я обожнюю вас усіх, О, Зефіно, о Жозефіно! Збільше ніж пом'ятим обличчям ви були б чарівні, якби воно не було у вас таке покривлене. Ви нагадуєте гарненький писок, на який помилково сіли. Тепер фаворіта о німфи й музи. Одного дня, переходячи через ручаєць на вулиці Герен Буасо, Блашвель побачив чарівну дівчину в білих, туго натягнутих панчохах, яка показувала свої ноги. Цей вступ йому сподобався. І Блашвель покохав. Та, кого він покохав, звалась Фаворіта. О фаворіто, в тебе іонійські губи. Був грецький художник, Евфоріон на ім'я, якого називали художником губ, тільки цей грек і був би гідний намалювати твій рот. Слухай перед тобою не було нікого, гідного цього імені. Ти створена на те, щоб одержати яблуко, як венера. Або щоб з'їсти його, як Єва. Початок красив тобі. Я тільки не говорив про Єву це ти створила її. Ти заслуговуєш на диплом за винахід гарної жінки. О, Фаворіто, я перестаю казати тобі ти, бо переходжу від поезії до прози. Ви щойно говорили про моє ім'я це розчулило мене, але хоч хто ми будемо, не покладаймося на імена. Вони можуть помилитися. Я звуся Феліксом, але я нещасливий. І мене брешуть не будемо приймати на осліп вказівки, що їх вони нам дають. Було б помилкою писати до льєжа, щоб одержати звідти корки, або до по, щоб мати рукавички. Вами бувши, міздаліє, я називався брозою. Квітка мусить мати аромат, а жінка розум. Я не кажу нічого про Фантіну. Це мрійниця, що завжди думає, якась мімоза. Це фантом, який має образ німфи і чистоту черниці. Вона живе життям гризетки, але шукає собі притулку в своїх ілюзіях. Вона співає, плаче, дивиться на небесну блакить, не усвідомлюючи того, що бачить і що робить, і, втупивши очі в небо, блукає в саду, де птахів більше, ніж їх існує. Знайте, Офантіно. Я, Толомієс, теж ілюзія, але вона не чує мене, білява діва химер. Зрештою, все в ній свіжість, ніжність, молодість, люба, ясність ранку. Офантіно. Дівчина гідна називатись стокроткою або перлиною. Ви одна з найкращих жінок Сходу. Друга порада, медам, не одружуйтесь шлюб, як живець. Прищеплюється або добре або погано. Уникайте цього ризику. Та ба, чого це я розводжуся, я тільки гаю час. Дівчата у питанні шлюбу невигойні, і все, що казатимемо ми, мудреці, не перешкодить жилетницям та шевчихам мріяти про чоловіків, оздоблених діамантами. Нехай тоді так воно і залишається. Але пам'ятайте, красуні, ви їсте забагато цукру. У вас, о жінки, є єдина вада це гристи цукор. О, стать гризунів. Твої маленькі білі зубки обожнюють цукор. Але цукор занотуйте собі це як сіль. Всяка сіль сушить. А цукор сушить більше, ніж будь-яка сіль. Він висмоктує крізь жили рідину крові. Звідси походить згущення, а потім затвердіння крові. Звідси кавер не в лагенях. Звідси смерть. Ось чому цукрова хвороба сусідить з сухотами. Отож не гризіть цукру і житимете. Звертаюсь до чоловіків. Здобувайте перемоги, панове, без ніяких мук сумління. Крадіть коханок однів одних, міняйтеся дамами, як у кадрилі, в коханні немає друзів. Скрізь дає гарна жінка, там і воєнні дії. Ніякої пощади, війна до кінця. Гарна жінка це казус Беллі. Привід до війни. Гарна жінка це гарячий вчинок. В історії людства всі вторгнення на чужу територію були викликані спідницями. Ромул викрадав сабінянок, Вільгельм Саксонок, Цезар Римлянок, чоловік, якого не кохають, не наче шуліка кружляє над коханками інших. І що ж до мене. То я всім нещасливцям, вдовцям кидаю чудовий виклик, запозичений з прокламації Наполеона до його італійської армії. Солдати, вам бракує всього, а у ворога все є. Толомієс зупинився. Зведи дух, Толомієсе, сказав Блашвель. І Блашвель з допомогою лістольє та Фамейля Завів сумну мелодію однієї з пісень, що їх співають робітники плетево слів, то ремованих, то ні позбавлених сенсу, як розгойдування дерев або подуви вітру, слів, що зароджуються в димі люльок, і розвіюються та зникають разом з ним. Ось яким куплетом відповіли вони на промову Толомієса. Панотці гиндики дали грошей одному посередникові, щоб монсеньор Клемон Торан став панною на святого Івана. Але Клермо не міг зробитися панною, бо це був священником, і їхній довірений, розлючений повернув їм їхні гроші. Але й це не могло вгамувати імпровізаторський настрій Толомієса, який спорожнив свою склянку. Наповнив її знову і знову розпочав своєї Геть мудрість. Забудьте все, що я казав вам. Не будьмо ні дріб'язкові, ні розважливі, ні абсолютно чесні. Я проголошую тост за веселість, будьмо веселі, доповнюмо наш курс права безумствами та їжею. Хай живе не травлення й травлення. Нехай Юстиніан буде мужчиною. Аріналь жінкою. Хай радість панує аж до найглибших глибину Всесвіту. Живи, о створене. Світ це великий діамант. Я щасливий. Птахи дивоглядні. Яке свято скрізь. Соловейко, безталанний Елевіу. Вітаю тебе, о літо. О, Люксембург. О жоржини з вулиці Мадам із бульвара обсерваторії. О замріяні пішаки. Оча бонни, що доглядаючи дітей, розважаються тим, що роблять нових. Пампаси Америки були б до серця мені, якби я не мав аркад Одеона. Душа моя летить до пралісів і до саван. Все прекрасне. Мухи цищать у променях сонця. Сонце чхнуло і породило колібрі. Поцілуй мене, Фантіно! Він помилився. І поцілував фавориту. Розділ восьмий. Смерть коня. В Едона дають кращі обіди, ніж у бомбарда, зауважила Зефіна. А я віддаю перевагу бомбарда перед Едоном, заявив Блашвель. Тут більше розкоші, більше в азіатському дусі. Придивіться на залу внизу. Там навіть дзеркала висять на стінах. А я волію мати їх на моїй тарілці, сказала фаворіта. Гляньте на ножі, вів далі блашвель. Держаки у бомбарда срібні, а ведона – з кості. А срібло ж стільніше за кість. За винятком тих, у кого срібне підборіття, зауважив Толомієс. У той момент він дивився на купол дому інвалідів, який було видно з вікон бомбарда. Запала мовчанка. Толомієс. закричав Фамель. Ми щойно мали дискусію з лістольє. Дискусія гарна річ, відповів Толомієс. А суперечка ще краща. Ми дискутували філософські питання. Ну й добре. А кому віддаєш ти перевагу Декартові чи Спінозі? Де зож є, відповів Толомієс. Винісши цей вирок. Він випив і почав говорити знову Я згоден жити. Поки можна робити безрозсудливі вчинки, на землі ще не все скінчено. Я складаю за це подяку безсмертним богам брешеш, але смієшся, твердиш, але маєш сумнів. Несподіване виникає з силогісму. Це прекрасно. Є ще в нас істоти людські, які вміють весело зачиняти та відчиняти скриньку з парадоксами. Те, що ви медам, п'єте з таким байдужим виглядом Мадера мадераскуральда з фарейрайських виноградників, розташованих на височині 317 туазів над рівнем моря. Пийте обережно. І пан Бомбарда, чудовий ресторатор. Дає вам ці триста сімнадцять туазів за чотири франки п'ятдесят сантимів. Ти ж авторитет для нас, Толомієс. Знову перебив його Фамель. Скажи, хто твій улюблений автор? Бер Кен? Ні, шу. І Толомієс повів далі Честь і слава бомбарда. Він дорівнював би Монофісові елефанському, якби міг дістати для мене алмею. І Тігіліонові Харонейському, якби міг привести мені гетеру, бо, о медам, були свої бомбарда і в Греції, і в Єгипті. Про це каже нам Апулей. Але нового нема нічого, і завжди бувало, одне й те саме створів сонця не залишилось нічого невиданого ніль субсоле новум немає нічого нового під сонцем, каже Соломон. Армор. Омнібус ідем. Тобто любов усіх однакова. каже Вергілій. І в сен клу карабен сідає в човен з карабіною так само, як Аспазія пливла з самаса с періклом. Останнє слово. А чи знаєте ви, хто була та Аспазія медам? Хоч жила вона за тих часів, коли жінки не мали ще душі. В Аспазії була душа з рожевим і пурпуровим відтінками жаркіша за вогонь, свіжіша за вранішню зорю. Аспазія була створінням, де стикалося дві жіночі крайності то була богиня, що проституювала Сократ з додатком Манон Леско. Аспазію створили про той випадок, коли Прометеєві була потрібна розпусниця. Толомєс, розпочавши свою промову, замовчав лише тому, що саме в цей момент на набережній упав кінь. Поштовх зупинив і віз і оратора то була худа, стара і гідна шкуролупа босаронська кобила, яка тягла дуже навантажений віз. Змучена та знесилена кобила перед ресторанчиком бомбарда відмовилась іти далі. Ця пригода зібрала натовп, не встиг обурений візник вимовити з належною енергією сакраментальне слово Шкура, підперши його необлаганним ударом батога, як бідолашна шкапа впала, щоб не встати більше. Почувши гомін на вулиці, веселі слухачі Толомієса повернули голови, і Толомієс скористався з цього, щоб заключити свою промову. Такою меланхолійною строфою. Вона була з того світу, де кукушки і карети мають однакову долю і, бувши шкапою, прожила стільки, скільки живуть шкапи, протягом однієї шкури, тобто ранку. Бітолашний коник. зітхнула Фантіна. А далі я закричала. Он Фантіна починає вже вболівати за кіньми. Ну, чи можна ж бути такою дурною? Фаворіта, схрестивши на грудях руки і відхиливши назад голову, рішуче глянула на Толомієса. Ну, а коли ж сюрприз? Правильно, час настав, відповів Толомієс. Панове, прийшов час здивувати наших дам. Медам, заждіть хвилинку. Починається воно з поцілунку, сказав Блашвіль. Улоп. Додав Толомієс. Кожен з серйозним виглядом поцілував у лоб свою коханку, потім, поклавши палець на рот, усі четверо низькою пішли до дверей. Коли вони вийшли, фаворіта заплескала в долоні. Це вже цікаво, сказала вона. Не дуже боріться», прошептала Фантіна. Ми чекаємо вас. Розділ дев'ятий. Веселе закінчення веселого дня. Залишившись самі, молоді жінки стали подвоє біля вікон і, перехилившись через підвіконня, перемовлялись одна з одною. Вони бачили, як студенти, взявшись під руки, вийшли з ресторанчика, потім повернули голови, сміючись, помахали до них руками. І зникли в недільнішні метушні, яка щотижня буває на єлисейських полях. Не боріться ж. гукнула Фантіна. Цікаво, що принесуть вони нам? сказала Зефіна. Щось гарне, напевне, висловила думку Далія. Я хотіла б, щоб воно було з золота, мовила Фаворіта. Невдовзі вони захопилися спогляданням руху на березі річки, видимого їм крізь віти дерев, і це дуже розважало їх то була година від'їзду мальпостів і диліжанців майже всі поштові карети, що їхали на схід і південь, проїздили тоді через єлисейські поля. Більшість їхали набережною і в'їздили в Париж. Через заставу пасі. Щохвилини пофарбований в жовте та чорне важкий екіпаж, повний пасажирів, Потворний через гори скринь, тюків та чемоданів, повний голів, що мелькали у вікнах, трощачи каміння бруку, викреслюючи з нього іскри, мов у кузні, і здіймаючи хмари куряви, як навіжений, мчав через натовп. Ця метушня і гамір. Потішали молодих жінок. Який Грюкіт? сказала фаворіта. Можна подумати, відлітає купа кайданів. Одна з карет, ледве видна крізь густу зелень берестів, на хвилинку зупинилася і зараз же галопом поїхала далі. Це вразило Фантіну. Дивно, мовила вона, а я думала, що деліжанс ніде не зупиняється. Чудна ця Фантіна, знизала плечима Фаворіта. На неї просто цікаво дивитися її вражають найзвичайніші речі уяви собі я пасажир і кажу кондукторові. Я піду вперед, а ви заберете мене по дорозі, на набережній. Вони бачать мене, зупиняються і беруть до себе. Так буває щодня. Ти не знаєш життя, моя люба. Минуло ще трохи часу. Раптом фаворіта зробила рух, немов прокинулася. А де ж сюрприз? І правда, де ж славетний сюрприз, повторила Далія. Довго вони не йдуть, зітхнула Фантіна. Не встигла вона закінчити фрази, як увійшов лакей, який прислуговував їм. В руках у нього було щось подібне до листа. Що це? Спитала Фаворіта, Лист, який ці пани залишили для вас. Чому ж не принесли ви його відразу? Бо ці пани, відповів лакей, звеліли передати його вам тільки через годину. Фаворіта вихопила папір з рук лакея. Той справді був лист. Е, та він без адреси, здивувалася Фаворіта. Але на ньому написано це сюрприз. Вона похапцем розпочатала листа, витягла його з конверта і прочитала. Фаворіта вміла читати. О наші кохані. Хай вам буде відомо, що в нас є батьки. Що таке батьки ви знаєте не дуже добре. Так в цивільних, наївних і чесних законах називають батька і матір. Отож ці батьки стогнуть, ці старі незадоволені з нас, ці добрі люди. Чоловіки й жінки називають нас блудними синами, хочуть, щоб ми повернулись додому, і обіцяють заколоти для нас, тельців. ми коримося їм, бо ми доброчесні. В той час, коли ви читатимете ці рядки, п'ятеро баских коней мчатимуть нас до наших татунь та мамунь. Ми даємо драла, я каже Босює. Ми від'їжджаємо, ми поїхали. Ми летимо в обіймах лафіта і на крилах каяра. Тулузький диліжанс витягає нас безодні, а безодня це ви О, гарні наші малята. Ми повертаємось до суспільства, до наших обов'язків і до порядку, Рисю. роблячи по три льє на годину. Батьківщина вимагає, щоб ми, як і всі, стали префектами, батьками родин, польовими сторожами, державними радниками поважайте нас. Ми жертвуємо собою. Хутенько оплакуйте нас і швиденько заміняйте нас іншими. Якщо цей лист роздирає вам серце, відплатіть йому тим самим. Прощайте. Протягом майже двох років ми робили вас щасливими. Не гнівайтесь на нас за це. Підписали Блашвель, Фамейль, Лістольє, Фелікс Толомієс. Постскриптум. За обід заплачено. Чотири жінки перезирнулися. Фаворіта порушила мовчанку перша, а все ж таки дотепний жарт. скрикнула вона. Комедія. зауважила Зефіна. Напевне, вигадав цю штуку Блашвель, сказала Фаворіта. Я навіть ладна закохатись в нього. Як тільки поїхав, зараз і полюбила. Оце так історія. Ні, заперечила Далія. Це вигадка Толомієса, воно почувається. Тоді, відповіла Фаворіта, Смерть блашвелю, і хай живе Толомієс. Хай живе Толомієс. гукнули Далія і Зефіна. І вони вибухнули сміхом. Сміялася разом з усіма і Фантіна. Через годину, повернувшись до себе в кімнату, вона заплакала. То було, як ми казали, перше її кохання. Вона віддалась Толом'єсові як дружина і мала від нього дитину, бідолашна.